За добу на Дніпропетровщині виявили 90 випадків коронавірусу. Зараз це найбільший приріст в області за добу від початку епідемії. Діагноз підтвердили у 40 мешканців Кривого Рогу, 34 – Дніпра, 3 – Нікополя, по одному серед жителів Кам'янського та Новомосковська. Також занедужало 6 жителів Софіївського району, по одному – Криничанського, Солонянського, Дніпровського, Криворізького та Новомосковського районів. Ці дані актуальні на час випуску новин. Оперативну інформацію завжди можна знайти на офіційних сайтах Міністерства охорони здоров'я. У Дніпропетровській обласній державній адміністрації зазначають, що послаблення карантину в регіоні 11 травня є передчасним. Я вважаю, що зараз прийшло то час, коли карантинні міри потрібно соблюдати як ніколи. Тому масочний режим, перчаточний режим, дистанційний режим, дезінфекційний режим – и карантинный режим, а именно перейти на жесткие карантинные меры, это я буду предлагать сегодня решению штаба. И в принципе, как бы вот то, это мое мнение, это мнение наших ведущих специалистов, которые на сегодняшний день разделяют мое мнение. И поэтому нужно сегодня, как никогда, настроиться на карантинные меры. Загалом на коронавірус перевірили понад 7700 мешканців області. Станом на 6 травня в Україні на COVID-19 захворіли понад 13100 людей. Серед них 568 із Дніпропетровщини. 72 мешканці регіону вже одужали, 4 померли. Шостого травня транспортний літак АН-225 «Мрія» доставив в Україну 111,5 тонн гуманітарного вантажу з Китаю. Мова йде про 500 тисяч захисних костюмів, 700 моніторів пацієнта, 50 мобільних цифрових рентген-апаратів та 50 портативних пристроїв для ультразвукової діагностики. Медичне обладнання та матеріали безкоштовно розподілять між 120 медичними закладами у 13 областях. У Кабміні виділили понад 3 мільярди гривень на боротьбу з коронавірусом в Україні. Кошти підуть на засоби індивідуального захисту та на зарплати медикам, які працюють з хворими на COVID-19.